Військовослужбовець Володимир перебуває у Веселинівській лікарні з 30 червня з уламковим пораненням ноги, яке отримав на Бахмутському напрямку. Каже, лікуванням задоволений. Я братився цю больницю, бо я тут сюди родом, тут місний Веселинівський. Всюди, скільки я помню, в цій больниці лічать нормально, відношення до людей хороше. Стопа не піднімається до гори, встановлюється. Зараз вже доктор каже, що є вже прогрес, вже починається постійно встановлюватися вона. Разом з сусідом по палаті кажуть, хвилюються через ймовірну реорганізацію лікарні. Дуже було б складно. Дуже ця больниця треба людям. Найближча лікарня – це Вознесенськ. 25 кілометрів, це ж не всі можуть добратися. І зараз так, громадський транспорт ходить погано. Нині Веселинівська районна лікарня має 10 пакетів послуг від Національної служби здоров'я України. Ще рік тому її фінансування складало 25 мільйонів гривень, розповів головний лікар Олександр Приходько. 5 мільйонів в цьому році було знято за часткове невиконання по мобільній паліативній допомозі та було знято з стоматологічної допомоги. Ну, це загалом по всій Україні було так зроблено. На сьогодні маємо 20 мільйонів. Станом на 7 липня в закладі на лікуванні перебуває 81 людина. Зараз в лікарні працює 138 працівників. Розрахована вона, зараз відкрита 75 ліжок, але під час епідемії ми дорозгорталися до 120 ліжок. Депутат Веселинівської селищної ради Володимир Винокуров каже, в громаді проживає приблизно 18 тисяч людей. Згідно з проєктом Міністерства охорони здоров'я, одна загальна лікарня має бути розрахована щонайменше на 40 тисяч людей. В зв'язку з цим і постало питання про реорганізацію закладу. Про форму його подальшого існування думки різняться. Це питання можна вирішити шляхом об'єднання двох лікарень з сусідніх громад. Цим самим ми врятуємо свою лікарню, якої, на жаль, з наступного року МОЗ не бачить. Об'єднання з Доманівською лікарнею, яка обслуговує жителів трьох громад колишнього району, разом 28 тисяч людей, дозволить зберегти штат медпрацівників і продовжити прийом громадян, говорять головний лікар і представник місцевого самоврядування. Так само тут буде керівник, який буде обслуговувати всі документи, печатки, не треба буде за якимось там підписом їздити в сусідні громади. В минулому році колектив нашої лікарні профінансував селищну раду в сумі 2,7 мільйона гривень. Це податок на зарплату їхню. Під час сесії депутати Веселинівської селищної ради заслухали звіт головного лікаря. Зокрема, говорив і про заборгованість по теплопостачанню. Почули відповідь. Ну, звісно, не дуже вона задоволила мене, але на те, що є, то є. За те, щоб районна лікарня працювала. От, якщо постане питання Вознесенська чи Доманівська, я хочу сказати, я сподіваюся, що краще, мабуть, буде Доманівська. Водночас селищний голова Олександр Рум'янцев не бачить сенсу об'єднання лікарень. Ми будемо забезпечувати, в принципі, вплоть до того, що за рахунок місцевого бюджету. Ми на сьогоднішній день доволі таки спроможні утримувати на своєму балансі. І це, до речі, було колись ще запропоноване МОЗом. Буде інструкції, будуть пропозиції, будемо розглядати, будемо вирішувати. Бюджет громади на 2023 рік складає 84 мільйони гривень, каже Рум'янцев. Голова Доманівської селищної ради Віктор Власюк говорить, об'єднання скоріше вимушений крок, до якого поки повністю не готові. Спеціалісти наші виїжджали в Веселиново, вивчали їхні можливості, їхні проблеми. Це свого роду треба розробити пілотний проект, розписати від А до Я. Спочатку лікарі сідають, проводять одні збори, другі збори, разом збори. Як вони це бачать, як фахівці це бачать. Потім звертаються, селищна рада підключається, проводить на рівні депутатів всі переговори. В Доманівській лікарні 70 стаціонарних ліжок, розповідає головна лікарка Лілія Гузенко. Згідно попереднього розподілу, наша лікарня входить до загальних лікарняних закладів Вознесенського району, а Веселинівська лікарня не входить. У нас матеріально-технічна база і кадровий потенціал відповідають тим вимогам, які висуває Міністерство охорони здоров'я до загальних лікарняних закладів. Загальні лікарняні заклади повинні надавати допомогу за 13 напрямів повинно бути. Говорить, не проти об'єднання з Веселинівською районною лікарнею. Остання в такому разі стане відокремленим структурним підрозділом Доманівської. Головний лікар Вознесенської багатопрофільної лікарні Володимир Красьоха каже, за потреби зможе запропонувати лікарям роботу в своєму закладі.
Лікарня розрахована на 400 ліжок. Є можливість розширятися. Те, що ми спостерігаємо останні там 8 років, це то, що потік пацієнтів з таких районів, як Веселиново, з усіх маленьких районів в новоствореному Воснянському районі, і так поток пацієнтів на нас. В Веселиново нема пологового будинку, ці народжують у нас. Інсультний центр в Вознесенському великому районі тільки у нас на 200 тисяч населення. Хоча в зв'язку з воєнним станом процес реформи Міністерства охорони здоров'я був призупинений на Миколаївщині, в обласній військовій адміністрації створили робочу групу. Кожна ситуація з лікарнею буде розглядатися окремо, розповідає заступник начальника ОВА Юрій Гранатуров. Зокрема, одним із рішень також називає об'єднання лікарень. Це випадки не часті, але в районних центрах вони, скоріше всього, ще декілька буде. Я думаю, що це потрібно все координувати. Ми маємо зараз такий термін, що після закінчення військового стану ще 6 місяців, і ми будемо тоді вже захищати ту спроможну мережу лікарняних закладів, яка є в Миколаївській області. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Юлія Філімон. Суспільне новини, Миколаївщина.